Протест почався ще о 9 ранку. Підприємці, студенти та працівники МАФів стояли на сходах міської ради з плакатами в руках. На них написи: «Міська влада – чистий піар», «Ні популізму» та «Підприємці за справедливість». О 10-й учасники змінили локацію та вийшли на дорогу. Тут перекрили рух транспорту. Серед протестуючих – Владислава Нестеренко. Вона студентка. Після навчання працює, як розповідає дівчина, в одному із таких МАФів. Тому що в нас забирають роботу, зносять наші магазини. А де ви працюєте? В МАФі, які зараз хочуть демонтувати. І ще раз повторіть, будь ласка. В МАФінах цих самих, які хочуть демонтувати. А скільки вже працюєте? Ну, я, наприклад, 3 місяці. Люди працюють там по півроку, по року, по 3 роки. Я зрозуміла. Що ви хочете? Щоб їх залишили? Звісно, щоб їх залишили. Роботу зараз знайти тяжко і якби без роботи теж сидіти. А з нашими повишеннями, поніженнями і зарплатою, яку ставлять там 5 тисяч офіціально, ти 5 тисяч ці не получаєш. Згодом до людей виходить заступник міського голови з питань ЖКХ Олексій Чепурко. Він підходить до Володимира Проня. Останній теж підприємець. Він і спілкується з чиновником. Там, де незаконно, там демонтаж. Так що вас не влаштовує. А де у нас незаконно? От там, де було незаконно, там провели демонтаж. А де незаконно? Ви можете конкретно сказати, і що таке незакон? Чому у вас для одних закон є, а у інших точках незаконно? Незаконно – це коли ваші мафи розміщені без дозволів, або дозволи закінчились, без дозволів. А чому їх в течение більше року не продлювали? Бо є рішення депутатської комісії, яка визначила, що ці мафи там не потрібні. За словами Олексія Чепурка, у цьому році вони вже прибрали 90 мафів. Обіцяє, на цьому не зупиняться. Маф, який стоїть незаконно, ми будемо демонтувати. У підприємця інше бачення. Він вважає, що якщо його маф стоїть без дозвільних документів, то він має там стояти до безкінечності. Але він забув, чи може просто маніпулює, що у нього дозвіл на тимчасову споруду. Вона на те і тимчасова, що рано чи пізно дозвіл цей завершується. І депутати, орган місцевого самоврядування приймає рішення продовжувати цю тимчасову споруду чи не продовжувати. Було прийнято рішення про непродовження, от і все. Згодом почався дощ. Утім, він не розігнав протестувальників. Обіцяють, стоятимуть, доки їх не почують депутати. Марина Покшина, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».